наступний день після підписання угоди про експорт зерна Росія атакувала порт Одеси ракетами «Калібр». На жаль, є поранені. Пошкоджена інфраструктура порту. Після цього удару весь світ має побачити, що таке Росія. Це країна-терорист, з якою неможливо домовитись ні про що, а всі угоди з ними не варті навіть паперу, на якому вони написані. Hey, thanks for watching. If you like this video, check out these other videos from USA Today to stay up to date with all the latest news.